Так, друзі, а ми повертаємося до нашої бадьорої ранкової студії. Зараз у нас на зв'язку Олександр Николишин. У нас зараз будуть новини прямісінько з Піднебесної. Саш, доброго ранку. Так, вітаю вас, радий чути. Доброго ранку. Саш, є, ну, принципово важливе питання, не можемо зараз не почати з нього. Дивись, голова КНР Сі Цзіньпінь по відеозв'язку виступив з промовою на саміті з питань клімату. Розкажи докладніше про виступ і що основне озвучував. Ось цей виступ відбувся буквально напередодні ввечері. Це така свіжа новина. Буквально кілька слів спочатку про те, що взагалі питання боротьби з забрудненням навколишнього середовища – це одне з ключових взагалі завдань Китаю впродовж останніх років. Тут впроваджується концепція, вона називається «Зелені гори і смарагдові ріки», це безцінні скарби. Така дуже поетична концепція, але вона має під собою досить реальні справи. Впроваджується така серйозна екокультура в країні в різних сферах, від економічної, політичної до соціальної, культурної. Вона включає різні проекти, такі як розвиток екологічно чистих видів транспорту, як розвиток альтернативної енергетики, боротьба з забрудненням навколишнього середовища, скорочення викидів вуглекислого газу. І якраз у своєму виступі Сі Цзіньпін і заявив, що Китай планує, буде намагатися досягти піку вуглецевих викидів до 2030 року, а до 2060 року взагалі досягти вуглецевої нейтральності. І за його словами, для більшості розвинених країн це дуже-дуже-дуже стислі терміни. Але Китай буде намагатися досягти цієї амбітної цілі. Загалом він звернувся до розвинених країн і закликав їх допомагати країнам, що розвиваються у боротьбі з забрудненням екології, надавати необхідну підтримку, надавати технології. І також окремо він зазначив, що вітає повернення Сполучених Штатів Америки у багатосторонній механізм із клімату. Так, Олександре, вирішували не лише екологічні питання, ще й відбулася економічна подія. У Китаї відкрився Боаоський економічний форум, який називають азійським Давосом. У рамках форуму виступив голова КНР Сі Цзіньпінь і виклав своє бачення проти епідемічного світового розвитку взагалі. Що там говорилося, про що йшлося? Так, цей економічний форум, він відбувається у містечку Боао, це в південній китайській острівній провінції Хайнань. Дійсно, його називають азійським Давосом, дуже до нього прикута серйозна увага як Китаю, так і в Азії загалом. Туди з'їхалися учасники із понад 60 країн світу. І, до речі, цього року повернули офлайн формат заходу, тому що минулого року він проходив в онлайн форматі. І це доводить в тому, що не тільки Китай, але взагалі і Азія вже впевнена у тому, що вдається побороти коронавірусну епідемію, у тому, що дійсно відновлюється економіка, і прогнози досить позитивні. До речі, озвучили на цьому форумі цифру зростання економіки Азії загалом у 6,5% у цьому році. Тобто прогнози досить позитивні. Сі Цзіньпін так говорив про посткоронавірусне відновлення. Він не давав якихось конкретних рецептів, він говорив загалом таке бачення, як цього потрібно досягати. Він сказав, що з такими глобальними завданнями потрібно до таких глобальних завдань потрібно підходити глобально. Тобто всі країни світу повинні брати участь у цьому процесі. Не тільки великі, не тільки багаті, але і маленькі країни також. І в цьому контексті важливо сприяти лібералізації торгівлі, покращувати виробничі і логістичні ланцюги. І навпаки, протекціонізм, вони ведуть до роз'єднання і шкодять тільки усім. І як приклад, він навів тут ініціативу «Один пояс і один шлях» китайську, і він сказав, що це не приватна стежка на чиїсь прибудинковій території, а прямий шлях, який веде до спільного розвитку. Тобто всі, будь-яка країна може до нього приєднатися і отримати вигоду для себе. Саш, не можемо не запитати про університет університет Цінхуа, якому виповнилося 110 років. І сам складне ім'я Сі Цзіньпін відвідав його. Розкажи докладніше про церемонію.
Так. До речі, голова КНР Сі Цзіньпін, він також випускник цього університету. Mm-hmm. І це один з найпрестижніших університетів у Китаї, один із найстаріших університетів у Китаї. І, до речі, цього року він вперше потрапив на першу сходинку рейтингу університетів Азії, який складений міжнародною агенцією US News. Mm-hmm. От, тобто це справді дуже потужний університет, до нього в цей університет мріють вступити всі випускники шкіл, це без перебільшення, це найбільша мрія усіх китайських школярів. Я навіть знаю, у мене є знайома сім'я, де хлопчик пішов у перший клас, і він не ходить вже гратися на двір, тільки тому що каже, що він готується поступити до університету Цінхуа і цілими днями пише домашні завдання. Ого! Нічого собі. Так. Завзята дитина. Так. І тому, звісно, дуже велику увагу привернули цьому ювілею. Багато і ЗМІ писали, і ось навіть Сі Цзіньпін також відвідав університет. Він там зустрівся з викладачами, він зустрівся зі студентами і сказав, що ось особливо в теперішній час дуже важлива вища освіта, дуже важливі інновації, дуже потрібні ці наукові знання, видатні таланти, вони потрібні для розвитку країни, і роль університетів дуже велика у цьому. Тому потрібно створювати ось такі потужні університети світового класу на кшталт Цінхуа. Так, дійсно, Саш. Ну і 20 квітня, до речі, це був день китайської мови. Взагалі, що цей день значить для країни і як, можливо, його відзначали? Китайська мова – це одна із шести офіційних мов так. ООН, і кожні з цих мов присвячений якийсь один день. І, власне, ООН призначило ці дні. Угу. От, і 20 квітня – це день китайської мови. Цю дату вибрали не випадково. Цього дня починається один із традиційних китайських сільськогосподарських сезонів. Таких сезонів 24, рік розподілений на 24 сезони. Так. Один з них – Ую, це сезон доща спрос. От, і він пов'язаний з міфологічним персонажем Цан-Дзі, який, як вважають, вигадав іерогліфи свого часу. І ось цей міфологічний персонаж, за легендою, він вигадував іерогліфи, і коли він вигадував іерогліфи, то божества і привиди плакали, а небо дощило просом. Тобто, коли він придумав іерогліфи, людям це настільки було важливо, що просо падало з неба. І тому назвали цей сезон так, і тому 20 квітня вирішили зробити днем китайської мови. І в Женеві у відділенні ООН з цієї нагоди провели міжнародний відеофестиваль. Uh-huh. В ньому взяли участь учасники з різних країн, надіслали свої відео, присвячені китайській мові. І це робилося для того, щоб ще більше популяризувати китайську мову у світі. Адже, як зазначили організатори, знання мови, воно допоможе краще зрозуміти взагалі країну, краще зрозуміти її людей, її культуру і налагодити кращу комунікацію між народами світу. І планується зробити цей фестиваль традиційним і проводити щороку. Угу. Саш, ну хочеться також ще запитати з приводу, яка атмосфера зараз в Китаї? От багато ж хто вакцинувався, ти також вакцинувався. До речі, як самопочуття? Все нормально, немає ніяких там побічних ефектів? Все чудово, вже жодних відчуттів у м'язі не залишилося. Mm-hmm. Чекаю на друге щеплення. Десь скоро має надійти повідомлення і піду робити друге щеплення. Атмосфера взагалі спокійна, mm-hmm. нових випадків не фіксують. І всі взагалі-то вже починають готуватися до подорожей, до вихідних. Тому що тут на 1 травня дається 3 вихідних дні. Клас. Дні плюс, вихідні, плюс вихідні, тобто загалом буде 5 аж вихідних. Одних днів. І як вже повідомляють різні туристичні агенції, дуже багато китайських туристів забронювали номери у готелях, купили багато квитків, готуються подорожувати по всьому Китаї. Тобто у всіх вже такий передсвятковий настрій. Передподорожувальний настрій. Так що загалом настрій чудовий. Так, Саш, ну і ти нам передав ось цей чудовий настрій сюди, до нашої студії «Правда тут лайв».
Лайф. Ми бажаємо приємних, хороших святкових вихідних і тобі, і усьому Китаю. Дякую, що розповів нам останні новини Піднебесної. Олександр Николишин, працівник китайської медіагрупи, був з нами на зв'язку. Так, Саш, дякуємо тобі, друже. Дякую, до побачення. Так, будемо чекати ще новин наступної неділі. Ну що, друзі, особливо важлива інформація, сенсаційна зараз на нашому ютубчику, правда, тут медіа, будуть найцікавіші моменти за усю попередню неділю. Підписатися обов'язково. І ось такий дзвіночок, чули? От натисніть на нього і будете бачити нас завжди. We'll be right back.